Ось так сьогодні о 10-й годині виглядала річка Дністер у селі Вістря Монастириського району. Це відео відсняв Михайло Дячик. За його словами, річка вийшла з берегів і затопила сільські вулиці. Це одна із них – Надністрянська. Знаходжусь на дорозі села Вістря. МЧСники повідомили, що вода прибуває по 15 сантиметрів на годину. От я стою по коліна в ній, і це дорога. Це невеличкий рукав річки Дністра, і самий Дністер знаходиться ще метрів, напевно, 80-90 за тим боком. Вода дуже холодна, але я думаю, все буде добре. Люди помаленьку готуються вже звідси їхати, піднімають речі. О, і там тільки що люди сиділи на лавочці, вже лавочки майже нема. А це відео з села Устя-Зелене Монастириського району. Як повідомив начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей, вода з річки Дністер перелилась через дамбу. Василь Нич каже, з села Устя-Зелене евакуювали вже близько 150 людей. Ну, це вже серйозно цього року, більше, напевне, більше, як було у 8-му році. Бо по цьому дивись, просто люди готові, позбирали, хто які речі має, приготовив, щоб можна десь виїхати вище. Просто у нас є, кожен має десь родину, вище туди, де церква, там, де туди, де аж на виїзди, там вище, вода туди не доходить, переїдемо туди. А така ситуація в селі Коропець Монастириського району. Як повідомила секретарка Коропецької селищної ради Наталія Гушпіт, з цього селища також евакуйовують людей. Підтоплена одна господарська будівля по вулиці Шевченка, 159, і одна нежила будівля, так помаленьку обкружила його. 28-30 будинків вже проводять евакуацію. Гучені люди своїм транспортом вивозять, але і МКП «Перспектива» долучиться до нас. Коропецький комбінат комунальних підприємств. Трактором людям допомагати будемо евакуацію. Рівень води піднімається від 6 до 10 сантиметрів в годину. Куди евакуйовують жителів цих сіл, телефоном розповів голова Монастириської районної ради Володимир Данилюк. Створили рятувальні загони по кожному з цих сіл, направлені туди в міліцейське відділення. Виділена техніка, в кожне село є трактори з прицепами, є автомобілі. Всі у нас пункти, куди людей евакуйовувати, є. В основному це буде по родинах. Маємо будинок перестарілих в Устю-Зеленому. Ми підготовили їх перевезти. Підготовили в селі Задарів школу, підготовили кухню, всі готові до прийому. І якщо далі буде ріст, а він зараз відбувається, десь темп приросту води коло 15 сантиметрів в годину, то ми будемо їх евакуйовувати. Начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей розповів, як допомагають жителям цих сіл. Проведені заходи щодо оповіщення населення про небезпеку, розгорнуті пункти евакуації для населення, можливої евакуації. Проводиться добровільна евакуація з домогосподарств. Також підготовлені сили і засоби Державної служби України з надзвичайних ситуацій для проведення невідкладних аварійно-рятувальних робіт. Створений спеціалізований зведений загін з підрозділів області, який готовий надати допомогу в селищах Монастириського району. На сьогоднішній день відбулося підняття за добу по різних гідропостах на висоту від пів метра до півтора метра води. По наших спостереженнях вода і надалі продовжує підніматися. Зараз підійшла до критичних рівнів, перейшли позначку 7 метрів над рівнем води в Дністрі, і тому утворилися такі підтоплення населених пунктів. Заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів області Олег Озеранець розповів про наслідки повені в цих трьох селах. В селі Устя-Зелене відбувся частковий розлив. Розмив дамби. Дамба призначена для захисту сільгосугідь села Устя-Зелене. Внаслідок чого відбувається підтоплення сільгосугідь. Там ще розташована дамба Т-3, її призначення захищати село Устя-Зелене Монастирського району. Наразі дамба не розмивається, залишається технічно справною. Орієнтовний рівень води до підняття до верху дамби десь 2 метри. В селі Коропець розпочинається підтоплення сільгосугідь та однієї вулиці.
які розміщені поблизу річки Дністер. Підтоплено дві будівлі в одному господарстві. Рівень води надходження хвилі зі сторони Івано-Франківської області поступово зменшується. Тобто орієнтовно хвиля то вища стає, але інтенсивність прибуття води зменшується. Тобто у нас є надія, що через деякий час припиниться хвиля підйому, а рівень води буде падати.